Сьогодні у випуску. Хочеш миру, готуйся до війни. Львів'ян навчатимуть, як поводитися в умовах окупації. Вчити стріляти львів'ян будуть із мисливської рушниці та пістолета Макарова. Патрони вже готують. Вояки 80-ї бригади повертаються із пекла під Луганськом. Напередодні львів'яни зустріли і командира 4-ї роти батальйону «Дніпро». Пораненого Володимира Парасюка зустрічають як героя. На в'їзді до Львова з квітами і прапорами зібралось майже сотня львів'ян. Зима без аварій. У місті продовжують готувати мережі до опалювального сезону. Шевченківському району обіцяють більш якісну подачу опалення. На вулиці Миколайчука замінюють тепломережі. Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Вітаю вас. Хочеш миру, готуйся до війни. Мерія організовує у Львові так звані курси молодого бійця. Щоправда, вони почнуть діяти лише з наступного тижня. Зараз у міськраді активно шукають інструкторів та вчителів. До прикладу, знаннями із надання першої медичної допомоги ділитимуться працівники Червоного Хреста, Мальтійської служби та Центру медицини катастроф. Під час інструктажів також надаватимуть інформацію про правила поведінки в умовах війни, терористичних загрозах та техногенних катастрофах. Також у мерії повідомили, що міська влада почала координувати свої зусилля з керівництвом добровольчих батальйонів, які заявили про підготовку масового партизанського руху в країні. В першу чергу ми будемо працювати по наших великих підприємствах, вже там організовано, можна підійти до роботи, по структурах комунальної власності, але також і мешканці міста зможуть записуватися на такі курси, відповідні анкети, чи по інтернету, чи по телефону, це все буде в відкритому доступі. Уроків захисту вітчизни, так званого ДПЮ, з 1 вересня буде більше на 2 години в тиждень. До військового гарту, зізнаються школярі, минулих років ставилися без особливого завзяття, більше готувалися до вступу у вищі навчальні заклади, натомість сьогодення диктує вже інші правила. Затворна грама з газовим поршнем, магазин, що він сказається, ваша пружина, і туди вставляється 30 патронів. Це викладач захисту вітчизни. Кадровий військовий у відставці Павло Іщук розповідає школярам особливості автомату Калашникова. Теоретично, бо показати вживу його не може. В школах такої зброї просто не передбачено. Наразі. Хоча б 2-3 автомати в школу віддати, щоб діти могли розбирати і збирати автомат. І можна було показувати не на плакаті, а показувати в дійсності, як воно є. Головна зміна формату у цьому навчальному році – збільшення навчальних годин військового виховання. І це не факультативи, пояснюють педагоги, а повноцінні уроки. Якщо була одна година на вивчення предмета «Захист вітчизни», то сьогодні це є 1,5 години. Навчальні плани складено так, щоб ні на один предмет не зменшувалася кількість годин, передбачених навчальними програмами. Школярі визнають, ДПЮ вже не той предмет, який можна прогуляти. Передпризовна підготовка із формальності переходить на інший щабель. Зараз забирають молодих хлопців до 65 років людей, і ми не можемо думати про те, що нас це не буде чекати. Ми повинні і зобов'язані знати і розуміти важливість цієї ситуації. Теорію хлопці можуть закріпити у школі хіба на стрілецькій підготовці. Цілять із пневматики. Держава не поспішає навіть давати грошей на кульки, тож школярі купують патрони за власні гроші. Та найбільше чекають виїзних занять. Нам обіцяють на весну десь вивезти нас на полігон Яворівський, то ми домовляємося з військовими на рахунок цього. Я думаю, що нас, напевно, це вийде. Настільки, щоб вміти стріляти, тільки щоб знати, як правильно себе поводити в різних ситуаціях. Навіть якщо буде якась атака з повітря чи навіть з землі, щоб ми просто знали, що нам робити і як правильно діяти. Допоки хлопці стріляють, дівчата навчаються надавати першу медичну допомогу. Педагоги вже нині мають зауваження до програми у старших класах. Вчитель Любов Шейгець ще як медик за другою освітою твердить, показати на пальцях можна все. Треба переробити програму 10 класу, додати більше практичних занять. У нас є тут практичні заняття, хотіла сказати, не написано в лікувальному закладі, але нас ніхто не приймає в лікувальний заклад, і діти не бачать, як виконують медики ту чи іншу процедуру, як вони промивають шлунок, як вони ставлять клізму, як вони роблять ті чи інші види ін'єкцій.
Людно і у стрілецькому тирі. Охочих відстрілятись тут значно побільшало ще з часів Майдану. І не задля розваги. Люди ладні платити, аби тільки перейти на «ти» зі зброєю. Пройти курс молодого бійця добровольці хочуть ще до мобілізації. Тепер лишилась мікрокаліберна рушниця і 12-й калібр – це є мисливський патрон. Тобто вони можуть вибрати або це, або це, або нелетальна зброя, так звана, яка стріляє гумовими кулями для самооборони. Серед добровольців є й чимало жінок та підлітків. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. А ви тому, що там сидить, сказали, що він десятки? 30 операцій щодня і щоразу нові поранені. Такими є будні медиків військового шпиталю. Усього на лікарняних ліжках нині більше 180 бійців. 8 із них у вкрай важкому стані. Серед пацієнтів здебільшого військовослужбовці Збройних сил України. Також є й прикордонники, бійці Нацгвардії. Усі з різних областей України дбають про вояків не лише лікарі, а й волонтери, які чергують в шпиталі майже цілодобово. У цих кількох квадратних метрах, мов бджілки, працюють добровольці волонтерської сотні. Новоприбулим бійцям готують пакунки. До кожного підхід індивідуальний. Трошки люди приносять свій одяг, бачите, є частково новий одяг. Понесіть, покажіть. От. І це в нас, от бачите, засоби гігієни, памперси. Оце. Це ми ще не розпакували, бо вчора вже так пізно ввечері привезли нам. От. Тісно, як кажуть, в тісноті, але ми не у біді, ми не сердимось. Забезпечують чоловіків усім необхідним. Але розповідають, тепер військовим потрібні ще теплі куртки та штани, а також кросівки від 39-го та більших розмірів. Зараз я шукаю куртку для чоловіка, який, мабуть, тут вже місяць, просто похолодало різко і шукаю якусь балонову курточку для нього. Важко знайти, тому що переважно люди приносять старі речі, ті, що новіші речі, ми відправляємо відразу на АТО. Підтримують і психологічний стан бійців. Підтримка полягає в тому, щоб ті хлопці стабілізувалися, заспокоїлися, зібралися докупи, були в доброму психологічному стані, що допомагає також і в медичному їхньому лікуванні, і адаптувалися до свого нового фізичного стану. У шпиталі ні дня не обходиться без хірургічного втручання. У день операцій може бути більше 30. Ті пошкодження, які мають наші пацієнти, вони є непростими, вони є комбінованими, як правило, і з одним і тим же самим пацієнтом можуть працювати лікарі різних спеціальностей. І торакальні хірурги, і абдомінальні, і травматологи, ортопеди, і нейрохірурги. Фахівці шпиталю запевняють, допомогу військовим надають на світовому рівні. Та через військові дії на Сході поранених і травмованих лише більшає. У реанімаційних відділеннях зараз 8 важких хворих, які потребують подальшого лікування, знаходиться на лікуванні в хірургічних відділеннях, як сказав начальник центру, біля 180 поранених і травмованих в зоні антитерористичної операції. Щоденно проводиться до біля 30 оперативних втручань. Теплий одяг для військових, а також іншу допомогу можна залишити на КПП шпиталю. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Майже 150 військових 80-ї аеромобільної бригади зустрічають у ці хвилини львів'яни. Хлопці повернулися із справжнього пекла. Обороняли Луганський аеропорт. Зустрічає вояків і наша Христина Шевченко. Вона зараз з нами на зв'язку. Христю, привіт. То чи прибули вже наші герої? Привіт, Віталік. Зараз я тут на Стрийській біля військової частини. Як ти можеш бачити, тут просто сотні тисяч львів'ян, рідних, друзів, наших військових з 80-ї аеромобільної бригади. Приїхало їх 160 бійців, перепрошую, 146 бійців. І от зараз прямо тут біля мене є командир роти Павло, і ми його запитаємо. Пане Павло, скажіть, будь ласка, скільки ви часу були на Сході і які у вас зараз відчуття? Прибували на Сході ми 6 місяців. Відчуття у нас самі приємні, тому що ми повернулись до своїх домівок. Ми зустріли своїх рідних, близьких. Саме цінне, що у нас є на сьогоднішній день, це наші батьки, наші дружини, наші друзі, які постійно за нас тримали кулаки, переживали.
А нарешті ми зустрілися з ним. А скажіть мені, будь ласка, ось як вам така зустріч зараз львів'ян? От, як ви бачите, так? Тут люди прийшли з національною символікою, з шампанським. Ви сподівались на таке? Я сподівався, що львів'яни нас зустрінуть дуже тепло, навіть гаряче. Дуже-дуже приємно. Дякуємо всім за такий теплий прийом. А також інформація, що Луганський аеропорт обстрілювали професійні російські військові артилеристи. А що ви можете сказати? Це справді рука професійних військових, а не сепаратистів? Я можу сказати, що працювали професіонали. Хто вони? Хто вони? Я не знаю. Ну, воювали ми з професіоналами. Це можу сказати однозначно. Спасибі. Спасибі. З нами був Павло, це командир роти. Ось, а ми можемо зараз взяти коментарі в родини. Так? Скажіть, будь ласка. Ви дружина, так? Скажіть, будь ласка, от ви чекали, так? Павла дуже довгий час. І про що ви думали? І що от ви що ви відчуваєте зараз? Зараз відчуваю надзвичайне полегшення від того, що він повернувся живий. І дякую тільки Богові, що він допоміг нам, дав, як то кажуть, сили, терпіння, і ми дочекались їх. Спасибі. Спасибі вам. А ми можемо бачити, так, прапори. Ось, і але оце те, що ми бачимо зараз, це лише маленька частина з того, що тут було, тому що буквально 20 хвилин тому приїхало два автобуси, просто всі кричали, всі плескали в долоні, відкривали шампанське і співали український гімн. Люди плакали. Ось. Також я мушу розповісти взагалі про самих бійців 80-ї аеромобільної бригади. 1 вересня вони покинули Луганський аеропорт. Їм була така дана команда. Ось, але військові експерти кажуть, що це не є, трагедія, тому що вони покинули аеропорт для того, щоб перегрупувати сили, і щоб не було можливості попасти в так звані котли. Натомість сепаратисти вже вихваляються тим, що захопили Луганський аеропорт. Ось, але вже є відео в мережі фотографії, на що цей аеропорт перетворився. Це суцільне пекло, від колишнього Луганського аеропорту не залишилось нічого. Також можу сказати, що наші військові знищили злітну смугу перед тим, як покинути аеропорт. Але це вже все позаду, зараз львів'яни зустрічають військових, з ними спілкуються. Ось, і сподіваються, що більше такого не повториться. Студія. Ось такі от емоції наживо. Дякую, Христино, а ми рухаємося далі. У ніч на середу 200 львів'ян зустрічали з прапорами, квітами та вигуками герої і Володимира Парасюка. Командир 4-ї роти батальйону «Дніпро» був приємно зворушений щирі зустрічі земляків. Вітала пораненого бійця і Ольга Зеліско. Синьо-жовті прапори, квіти та цукерки. Весь Львів чекає з нетерпінням повернення командира Володимира Парасюка. Хотіли би зустріти нашого львів'янина, нашого земляка, який перебував в зоні АТО. Ну, по суті, його можна назвати героєм, тому хоч якось хотіли йому подякувати за це. Зустрічаємо наших героїв, які воюють за нас, за нашу країну, щоб такі малечі могли спокійно рости і не переживати, в якій країні їм жити і як жити. А ви б вийшли за нього заміж? Ну, таке питання, чому ви ні? Козак, хлопець, мужній. Ну, насправді це має такі якості, які варті уваги. Нарешті близько 12-ї ночі поранений боєць переїжджає. Чоловіки та дівчата обіймають народного героя. Командир Парасюк про своє поранення говорить як про подряпину. Лікуватиметься у військовому шпиталі, проте довго відлежуватись не буде. Відразу на фронт. У мене немає такого дуже серйозного поранення. У мене просто граната метр від голови взірвалась. І просто вона не здетонувала до кінця, і вона просто частина мені влетіла і розсікла голову. У мене контузії нема, не вірте, то що пишуть.
Проти танків та градів бійці йшли з автоматами, бились до останньої кулі. У полоні чеченці вимагали зняти хрестики, та командири його побратими відмовились від цього. Чеченці шукали серед полонених саме Парасюка. Проте завдяки кмітливості його не впізнали. Він відразу закопав свої документи та обмотався бинтами. Я десь 20 хвилин тільки стікав кров'ю, поіменно мазав, шию перемотав. І зігнув голову, типу, і вони мені заставляли голову підняти. Я кажу, у мене куля в спині, кажу, я не можу підняти голову, вони від мене відчепились. Потім командира з іншими полоненими возили до Росії на оглядини до ГРУ. Парасюк назвався волонтером Сидоренком і завдяки маленьким хитрощам вирвався. На кого саме обміняли його та товаришів, Володимир Парасюк не знає. Воно мене ще більше загартувало, і я ще більше буду боротися. Ця боротьба далі продовжується. Нам треба Україну зберегти. Бо то є наша земля, яка, за яку боролись наші діди, яку нам Бог дав. Та нам зараз важко, але треба ніколи не здаватися. Ніколи. Ці події лише загартували Володимира Парасюка і вселили впевненість у перемогу. Ольга Заліско, Роман Миленький. Головні новини Львова. Відомі стронгмени, брати Пилип'яки, потрапили у ДТП. Хлопці їхали на своєму мотоциклі, коли у них врізався автомобіль «Лексус». Дивом, обоє братів залишилися живими. Нагадаю, львів'яни є найсильнішими школярами України. Та нині обоє спортсменів замість тренувань опинилися на лікарняних ліжках. 1 вересня, пів на 12 ночі, стронгмени, брати Пилип'яки повертались з тренування додому власним мотоциклом. Неподалік мотелю «Катерина», що на трасі Київ-Чоп, спортсменів врізався «Лексус». Ці фото робили очевидці аварії. З коментарів в соціальних мережах відомо, що водій «Лексуса» намагався втекти з місця пригоди. В них невеликий мотоцикл, на ньому важко перевищити швидкість, ну, максимальна швидкість 90-100 кілометрів. Я не думаю, що вони з такою швидкістю їхали. Водій «Лексуса» був молодий мужчина, ми не бачили його ще до сих пір. Вже пройшло третій день і поки що він не з'являвся в лікарні, хоча казали, що він зовсім не потерпів. Обоє хлопців були в шоломах. Через сильний удар перелетіли через «Лексус». Орест їхав за кермом, тож стан його важчий, ніж в брата. До сьогодні хлопець не відчував рук та не приходив до тями. Під час знімання сюжету Орест Пилип'як почав говорити. Лікарі кажуть, в обох братів стан вже стабільний. Травми різних частин тіла. Тобто є травми ділянки голови, ділянки тулуба, численні ушкодження різних ділянок тіла. Олег Пилип'як менш травмований, проте теж нічого не пам'ятає. Але переживає за брата, якому дісталося більше. Щонайменше місяць Олег має проходити реабілітацію та не вставати з ліжка. В хребті маленька тріщина, там палець на лівій нозі також зламаний, тріщина, не знаю точно. Ну, я відчуваю, що можу ходити, але мені заборонено ходити. У ДАІ нам розповіли деталі аварії. Кажуть, 24-річний водій «Лексуса» безумовно винен. Він порушив правила дорожнього руху. Водій 90-го року народження Львівської області Пустомитівського району села Солонка, керуючи автомобілем «Лексу», за попередніми причинами здійснював маневр розвороту, не переконався, що це буде безпечно, при цьому пересік суцільну лінію, внаслідок чого зіткнувся з мотоциклом «Мегілі». Дорожньо-транспортній пригоді за попередніми причинами винен водій автомобіля «Лексу». Особу водія вже встановили. Тепер справу розслідує Пустомитівський райвідділ міліції. Марта Когут, Роман Миленький. Головні новини Львова. Зима без аварій. Шевченківському району обіцяють якісний опалювальний сезон. На вулиці Миколайчука замінюють тепломережу. Вона давно потребувала ремонту, на ділянці постійно ставалися аварії. Щоб ліквідувати пориви, доводилося взимку навіть відмикати будинки від опалення. Старі труби зразка початку 90-х замінюють на нові. Працівники ТЦ «Північне» скаржаться. Це одна із найскладніших ділянок в мікрорайоні. За останні 3 роки більше 10 разів її ремонтували. Через пориви підприємство втрачало воду, а багато будинків доводилося відмикати від опалення. Результати води практично рахуйте, що ми відключаємо поліклініка, все щора та плугова. Відрізок забезпечує теплом майже 400 житлових будинків. В Львівтеплоенерго зіздаються з
спершу навіть боялися розпочинати роботи на цій ділянці. Могли не встигнути до опалювального сезону. Якщо погода дозволить, ми на слідуючий тиждень закінчимо зверні роботи. А протягом найближчих 2-3 тижнів ми повністю відновимо благоустрій, так, щоб ніхто не бачив, що ми тут щось робили. Заміна тепломереж та ремонт котлів допомагає підприємству не лише зменшити втрати, а й економити газ. Загалом всі роботи проводять коштом комунальників. Якщо б ми цю роботу давали комусь на іншій комерційній структурі, яка б робила, то це б мінімум коштувало там більше 4 мільйонів. Враховуючи, що це робить підприємство власними силами, оплачуються тільки матеріали, це 2,5 мільйони, і мешканці цього мікрорайону будуть мати надійне опалення. Закінчити ремонт на вулиці Миколайчука планують до 1 жовтня, а вже з 15 вересня тепломережі міста почнуть поетапно заповнювати водою. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Війна за паркан. Аби звести багатоповерхівку, забудовник зруйнував стіну, яка розділяла три подвір'я. Люди, які мешкають у сусідніх будинках, вимагають, аби паркан стояв на своєму місці. До того ж, кажуть, забудовник жодних документів їм не показав. Та щойно знімальна група побувала на будівництві, забудовники наступного ж дня принесли гарантійного листа, у якому пообіцяли людям, після закінчення будівництва поставлять паркан знову. Мешканці Городоцької вже більше 2 тижнів не можуть спати спокійно. Їхнє подвір'я, яке люди самі собі облаштували, хочуть знищити. У цьому переконані абсолютно всі, хто мешкає під 94-м номером. Тепер тут прийшли будувати будинок якийсь, я не знаю, 9-поверховий чи який, не знаю. І у нас паркан. Бачите, у нас паркан був, вони вже половину заломили паркан і говорять, що це їхня територія і щоб ми паркан що вони паркан нам знімуть. Щойно почалось активне будівництво. Паркан, який розділяв три подвір'я, знесли. Люди підозрюють, з їхньої оази зроблять прохідний двір. Не прийшла жодна людина, яка би показала якісь дозволи, тому що потрібен дозвіл там з якихось структур, і не було представлено проєкту, що ж буде відбуватися далі. У сусідньому дворі люди теж незадоволені, що триметровий паркан знесли. Кажуть, стояв тут 100 років і нікому не заважав. Люди звертались і в ЖЕК, і на гарячу лінію. Та результатів поки що ніяких. А я поїхала в відпустку, а замість той час вони все розібрали. Розібрали і ще претендували на територію нашого будинку. А вони як заглибили? Вони починали вже тут рити. Ну, але тут сусіди вийшли і не дали їм. Саме будівництво розпочали на Голубовича, 37. Це паралельна Городоцькій вулиця. Раніше тут був завод. З паспорту будови зрозуміло, що саме вони і є замовниками робіт. У 2016 році на цьому місці мають з'явитись багатоквартирні житлові будинки з офісними приміщеннями та стоянками. Чоловік, який назвався головним на об'єкті, також не захотів показувати журналістам документів. Не дали такої змоги вам показувати. А ви маєте якісь документи навіть? Я все маю. Все маєте? Все, а як мені вам повірити, якщо ви не показуєте? Треба компетентні служби, щоб були, то будуть перевіряти. Ви не маєте права. Натомість наступного дня після візиту знімальної групи до мешканців навідався представник забудовника. Приніс гарантійного листа з усіма печатками. Мовляв, щойно завершить будівництво, паркан поставить на те ж саме місце. Марта Когут, Володимир П'ятковський, головні новини Львова. Кінотеатр «Дзвін» таки віддадуть в оренду. Сьогодні відбулося останнє судове засідання апеляційного суду. І управління культури, яке було позивачем, програло цю справу. Відтак, на 10 років кінотеатр «Дзвін» віддають в оренду ЗОВ «Дзвін» і КО. Як роз'яснюють юристи, це означає, що згодом товариство з обмеженою відповідальністю може приватизувати цей заклад і збудувати, до прикладу, чергову багатоповерхівку. Нагадаю, депутати міської ради у 2013-му на підставі лише однієї заяви передали в оренду кінотеатр, який належить територіальній громаді, тобто місту. Тоді ж міське управління культури подало до суду, але справу програло. Рішення апеляційного суду щодо залишення рішення суду першої інстанції в силі нас відверто здивувало, оскільки навіть документи, які надав відповідач, Львівська міська рада, вони свідчили про пряме порушення процедури передачі майна територіальної громади в оренду. І, власне, суддя під час судового засідання сам здивовано казав, що яким чином на підставі лише однієї заяви було передано майно в оренду.
Міністерство культури не віддавало полотен Мартіно Альтамонте «Битва під Віднем» і «Битва під Парканами» у костел чи польській стороні. Така офіційна позиція Мінкульту з'явилася у середу на офіційному сайті. Нагадаю, на початку серпня львівські музейники почали бити на сполох через поголос, начебто Міністерство культури передаватиме великі полотна з баталіями Жовківському римокатолицькому костелу і, можливо, навіть Польщі. Нині ці твори мистецтва експонують в Олеському та Золочівському замках. Лише тепер у вересні Мінкульт прокоментував чутки так: жодного рішення щодо передачі не приймали. Ухвалять його тільки на основі консультацій із музейниками. У міністерстві наголошують, що нині взагалі не стоїть питання щодо передачі цих полотен із Музейного фонду України. Йдеться тільки про можливість їх експонувати у місці, для якого вони були створені, тобто у костелі. Саме проти цього категорично заперечували львівські музейники. А що стосовно органів? Сміливі запитання і автограф від самого метра. Письменник Роман Іваничук зустрівся із своїми читачами. Попри поважний вік знаного українського автора, поспілкуватися із ним прийшло чимало молоді. Саме від них пролунали найцікавіші і найвідважніші запитання. Актовий зал етнографічного музею заповнений ущерть. Коли ж із натовпу лунає запитання про ще кращі твори, аніж попередні, аудиторія по-доброму сміється, натомість автор не заскочений. Ну, це сміливо, але я кожен раз хотів написати краще. Не знаю, що це мені вдавалося. Кажуть люди, що іноді вдавалося. Я маю багато листів від читачів, де тішаться тим, що я зробив. Значить, їм подобається. Ну, може, комусь не подобається, то таке все. Свого часу ділиться Іваничук, найважче йому далися шрами на скелі. Роман про останні роки життя Івана Франка автора змусив не раз роздумувати над образом каменяра та його діалогами. Я даю Щуратові, мені легко зі Щуратом. Даю Франкові, як він відповідає, чую, що я Франко так не відповідав. Спасував перед ним, Франко завеликий для мене, просто завеликий. Попри свої 85, він все ще молодий. І саме наймолодша аудиторія це відчуває найкраще. І що мені дуже подобається у пану Романі, це його молодість. Попри свій більш ніж поважний вік, він душею, мабуть, молодший від багатьох навіть моїх ровесників. Підпис самого метра на його книжках – це особлива радість для читачів. Твори Іваничука можна було придбати тут же ж. Подзвонила мені коліжанка, яка вчилася з його донькою разом, що сьогодні буде зустріч, і я кинула всі справи і прийшла. Несподіваний подарунок отримав Іваничук від актора театру Заньковецької Романа Біля. Вони земляки, і їхні родини були близькими. Тому що моя тьотя-бабця і родина Романа Івановича жили в одній хаті. Так. Я туди часом, мене малого приводили ще, я там крутився. Це з родинного архіву, стрійко Іваничука Романа Івановича Михайло написав у 16-му році карточку січових стрільців, він був січовим стрільцем. Таку привітальну карточку моєму прадіду, на згадку, на пам'ять. Воно було в архіві, а потім мама моя каже, та ж віднеси нарешті, подаруй вже туди, куди треба. Я сьогодні приніс, подарував, віддав. Такі зустрічі, каже Іваничук, щоразу наближають його до читача, а для наступних творів дають матеріал. Я не чекаю натхнення, я працюю кожного дня і боюся одного, що колись прийде час, що мені не захочеться працювати, бо я найбільше в житті люблю працю. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Вже за мить наші традиційні рубрики, далі буде. Електрон показав новий трамвай. Він майже готовий і вже цього місяця його передадуть замовнику Львівелектротрансу. Новий вагон львівського виробництва коротший від першого. 3 секції замість 5. Тут 35 сидінь. Загалом він вміщатиме 160 пасажирів. Зараз тут тестують блок керування дверима. Інтелектуальна система розроблена доцентом Львівської політехніки. Зачиняє і відчиняє двері
з максимальною безпекою для пасажирів. Має заходи безпеки, такі як обмежені зусилля закривання порядка 150 ньютон, відкривання десь 200 ньютон. Має давач безпеки в кромці, якщо спрацьовує давач безпеки, двері відкриваються. Ну і має обмеження по часу, тобто двері повинні закритися за обмежений час. За скільки часу? Ну, дані двері порядка 4 секунд. Цей трамвай має виїхати на колію до кінця року, але спершу його повезуть на міжнародну виставку у Берлін. У цьому ж цеху закінчують ще один трамвай, судячи з написів для Санкт-Петербурга. Керівництво ж заводу каже, він призначений на експорт, але куди врешті-решт поїде, не називають. Багато чого в нас відложилося в зв'язку з останніми політичними подіями. Але нас це заставляє переорієнтуватися, більш активно працювати на захід, на країни Європи, де також є велика потреба в трамвайних вагонах. Поряд з трамваєм стоїть і тролейбус – перший виробництво цього заводу. Його теж виготовили на замовлення Львова і теж із думкою про експорт. Він зроблений згідно вимог країн ЄС. Ну, він ще не пройшов сертифікацію європейську, але без всяких сумнів він її пройде. Свою продукцію львівські виробники показали послу Південно-Африканської республіки. Дипломат нещодавно на цій посаді знайомиться з регіонами України та вивчає можливості співпраці. Є багато спільного між Україною і Південною Африкою. Обидві країни – великі сільськогосподарські виробники. Південна Африка зараз переживає швидку індустріалізацію, і ми шукаємо партнерів. В той же час торгові стосунки між Україною і ПАР розвиваються доволі швидко. Наступною новинкою заводу стане електробус – машина, яка їздитиме на електричних акумуляторах. Однак її ще нікому не показують. Арсен Данилюк, Віталій Дорош, головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. У Львові відроджують мистецьку лотерею. Така традиція колись існувала ще у Радянському Союзі, а потім занепала. Тепер за неї взялася галерея «Зелена канапа». Така акція була популярна у 60-70-х роках на наших теренах. А у світі і нині деякі галереї влаштовують художні лотереї. Вони розраховані передовсім на тих, хто не може дозволити собі купити дорогі картини. Мені дуже цікаво дати шанс виграти такий коштовний мистецький твір, який є, буде раритетом колекції персональної, це точно, який можна передати внукам, якщо вже зовсім так говорити просто, виграти всього за 50 гривень. Першою картиною, яку розігруватимуть у лотереї, стане оцей гуцульський весільний музика. Спільна робота Юрка Коха і Ольги Погрібної Кох. Старт лотереї збігся у часі з відкриттям виставки львів'янина Юрка Коха. Цього разу демонструє другу частину свого великого циклу «Арт де Кох». Автор звертається до мистецької течії «Арт де Ко», яка була популярна на початку ХХ століття. Мені здалося, що щось недомальовано в історії українського мистецтва або просто львівського мистецтва. І ті художники, які жили в 30-х роках, в мене таке враження, що або я не поінформований, або вони в зв'язку з війною просто не встигли зробити той об'єм, який би заповнив всі шуклятки оцього стилю арт-деко. Тому й сам взявся домальовувати арт-деко на сучасний манер із нашим галицько-карпатським колоритом. Так з'явилася серія «Гуцул-деко» із мулатками у наших строях, часом із популярним нині написом. Це я, до речі, в останній день щось мені захотілося вишити по шкірі художньою ниткою. Юрко Кох взявся і за серію «Брати Антоніо і Степан». Це спільні портрети Бандеро-Бандерасів. Я не знаю, я на цьому небі, я щасливий. Я взагалі Коха дуже люблю. І те, що він робить, творить, це є моє, це мені дуже близьке. Готові взяти участь в лотереї заради картини Коха? Та, звісно, та. Готовий, так. Художня лотерея покаже, скільки сучасних львів'ян є поціновувачами мистецтва. І уже перша реакція публіки на таку акцію позитивна. Ідея прекрасна. Такі речі треба робити. Виставка класна. Ну, Юрко Кох – це наш закоханий художник. До 30 листопада розповсюджуватимуть лотерею. І в останній день осені буде розіграш. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, головні новини Львова. Чого хоче кожен, хто розпочинає ремонт ванної кімнати? Щоб все було красиво, швидко і недорого. Заїжджайте у торговий центр «Три слони». Економте час та гроші. «Три слони» – все для ванної кімнати. Кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Отож, розпочинаємо спортивні новини із не надто приємної звістки. На чемпіонаті світу з баскетболу національна збірна України несподівано програла аутсайдеру групи Новій Зеландії 61-73. У четвер синьо-жовті зіграють проти американської Dream Team. Саме тоді дізнаємося, чи змогли наші хлопці вийти з групи. Початок матчу о 18:30. Тим часом харківський «Металіст» свої домашні матчі Ліги Європи зіграє на арені Львів. Отже, найімовірніше, наше місто прийме як мінімум 6 єврокубкових поєдинків – по 3 «Шахтаря» та «Металіста». Від сусіда до сусіда. Сьогодні о 8 вечора футбольна збірна України розпочне контрольний матч проти команди Молдови. Місце зустрічі НСК «Олімпійський». Через цей поєдинок синьо-жовті готуються до стартової гри відбору до Євро-16 у понеділок, 8 вересня. Команда Михайла Фоменка поміряється силами із словаками. На жаль, українцям не зможуть допомогти Ротань, Гармаш та Хачеріді. Ми маємо показати, до чого ми готувалися, на що ми згідні, і, звісно, ставити перед собою тільки максимальне завдання – перемагати. Значить, вони також будуть готуватися. Вони, суперники, також готуватимуться до матчів відбору, як і ми. Тому не було ніякого сенсу змінювати підготовку. Не було сенсу міняти підготовку. Всі за мир. З таким гаслом на велосипеді Україну проїде грузин Нодар Берідзе. Сьогодні він вирушив зі Львова. Сюди Нодар прибув напередодні, як і всюди, де вже побував, закликав припинити війну. Коли Берідзе присів на педалі, чию справу продовжує та для чого повернеться до Львова, розповів нашим журналістам. Нодар уважно оглядає ровер, адже на нього чекає неблизька дорога до Сколи, а потім Ужгорода. У Львові мандрівник був лише день. Ми вчора взяли його велосипед, абсолютно все перевірили, поміняли, що потрібно. І сьогодні він готовий стартувати в сторону Ужгорода. Свою мандрівку Україною Нодар розпочав з Києва. У День Незалежності вирушив в дорогу. Через Житомир, Рівне та Луцьк дістався Львова. Тепер прямує на схід. Спершу в Одесу. Якщо ж і до того часу війна триватиме, візьме курс на Донецьк та Луганськ. Всюди закликатиме до миру. Пускай воєнні немножко віддихнуть, перекурять, відійдуть в сторону. В могилі не потрібні вам герої, я так думаю. Наше місто грузин покидає не сам. Зі Львова його проведе ціла колона. Ми ж мусимо якось підтримувати людей, які наважуються на такі досить складні місії. І просто то від душі, від серця йде. Несмотря у кого які болі є, які претензії, яке-то недовольство, ну, у всіх є. Про вкус не спорять, так? Ну, про вкус не треба воювати зараз. Нодар зовсім не професійний спортсмен. Він продовжує справу свого вчителя, тому крутити педалі для нього нелегко. Тяжело для мене завжди. Ну, після обіду в основному. Я, якщо їду полчаса, минут 20 віддихаю. Ну, потихоньку набираю сил, крепнуть ноги, весь організм приходить в форму. Спорт – це здорово. Ось і все, час прощатись. Щоб був мир во всьому мире, і в тому числі в Україні. Щасливої тобі дороги. Він поїхав, але обіцяв повернутись. Днів через 5. Зробить гак, але що поробиш, тут у нього ще залишились справи. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Нове дихання для скейт-парку. Міське управління молоді та спорту разом із волонтерами взялося відновлювати скейтерський майданчик на вулиці Винниченка. Спершу активісти приберуть сміття, потім повністю замінять покриття, а на завершення майстри графіті прикрасять майданчик малюнками. Результати ремонту скейтери та ролери зможуть оцінити уже за місяць. В останнє місце розваг екстремалів відновлювали рік тому. Я думаю, що однозначно після завершення ремонтних робіт ми проведемо відкриття цього майданчика і в рамках цього відкриття буде проведено турнір. В перспективі ще в нас є 13 майданчиків, які спортивних майданчиків, які ми плануємо відновити. Вони прудкі, витривалі та впевнені у собі. П'ятеро вихованців Веслярика нещодавно підкорили чемпіонат України у командній першості, а зараз претендують на місця у юніорській синьо-жовтій збірній. І обіцяють, якщо втраплять туди, то вже не підведуть. Дізнавайтесь більше про талановиту молодь у традиційній рубриці. Готові! Руш! Покотили! Покотили!
Працюємо! Ця команда юних веслувальників, найстаршому із яких лише 16, тренуються на непримітному озері Наварія. Однак це не заважає обходити опонентів із Одеси та Дніпропетровська, із міст, де немає проблем із водоймами. Дивуються люди, що ми безводні, і кажуть, що ми на Полтві тренуємося. Та про свої успіхи львів'яни говорять скромно. Нам було не важко, тому що ми були на юніорському чемпіонаті України, там, де було досить важче, ми змагалися по старшій віковій категорії, то там було важче. Ці молоді спортсмени точно знають, чого хочуть, і на шляху до мети готові перекроювати Наварію веслами тисячі разів. Наприклад, мені в цьому спорті подобається все. Дівчина, не кожна дівчина змогла би цим займатися, це вона вибирає для себе. Даються мені більше довгі дистанції, напевно, тому що більш витривала, і там потрібно, на довгих дистанціях потрібне велике дихання, великий об'єм легень. Мені здається, він в мене великий. Та веслувальники змагаються не задля титулів і нагород. У них інші пріоритети. Не, щоб мене батьки якось... Сказали, от це мій син, що він стільки досяг, і розказували своїм знайомим, і не тільки, і щоб зі мною ніби гордилися. Спорт в учасників цієї команди в крові. Тому в той час, коли не працюють на результат самі, стежать за футбольними успіхами земляків. Взагалі, перший раз, як прийшов на сектор, це було... Я ще до того знав про такий рух, як ультрас, а привів друг зі школи, він сказав, що був на матчі, йому сподобалось, і запропонував мені прийти. Я прийшов раз, побачив все, що там відбувається, мені дуже шалено сподобалось, і тепер взагалі не відчуваю своє життя без трибуни фанатської. Тепер львів'яни ціляться на Кубок Федерації, який стартує за 2 тижні. Для цього продовжують вправлятися і в хорошу погоду, і в негоду. Жартують. Перешкодити тренування може хіба цунамі. Марічка Думач, Віталій Чвак, головні новини Львова. Наші новини ви також можете дивитися в інтернеті, а я з вами прощаюсь. На все добре. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Екоїм. Сучасні квартири в новобудовах Львова. Без прихованих оплат. Літні ціни на квартири в будинках на вулиці Інструментальна Мазепи та під Голоском. Екоїм. 247 0007. www.ekodim.com.